Учитися ніколи не пізно. В Індії відкрили школу для літніх жінок. 60-річних учениць навчають читати і писати. Про успіхи індійських бабусь детальніше у наступному матеріалі. Поки онуки бігають по вулиці, вона старано чепуриться до школи. Сунанда Датаре з передмістя Мумбаї в свої 69 тільки почала навчатися. А це її подруга Джанабай. Вона додає останній штрих до своєї зовнішності. Бере портфель і йде до школи. Спочатку молитва, потім навчання. У школі для літніх жінок кожен день починається тільки так. Відколи відкрилася школа, ми дуже щасливі. Ми із задоволенням приходимо і сідаємо поряд. У нас тут чудова компанія і прекрасна атмосфера. 6 днів на тиждень літні учениці старанно намагаються опанувати знання. Від найменших успіхів у навчанні вони у захваті. Ми почали читати, писати і навіть навчилися робити підписи. Звісно, у нас ще не все добре виходить, але нам дуже подобається. Аби надто не перевтомлювати бабусь-учениць, заняття тривають щодня не більше 2 годин. Головне – не тиснути на школярів, переконані учителі. На дітей можна трохи і покричати, а часом і посварити їх. З літніми жінками такі методи неприпустимі. Їх треба навчати з любов'ю та терплячістю. Деякі бабусі погано чують, а деякі недобачають. Тому часто треба підходити до них ближче і ще раз пояснювати матеріал. Нині у школі для жінок лише читання, письмо та малювання. Але індійські бабусі раді цьому. Раніше вона не мала змоги навчатися там, де жила з батьками. Нині ж дружина просто прагне ходити до школи і здобувати знання. Нині у школі лише 1 клас, але незабаром мають відкрити ще 1. Охочих навчатися чимало. До того ж, тут жодних перешкод у відборі немає. Єдина умова – тутешнім школяркам має бути щонайменше 60. Ганна Ільїних, новини телеканал «Інтер».